Із нами на зв'язку Роман Погорілий, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик. Романе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго дня, слава Україні. Героям слава, дякую, що прийшли. Вчора побачили інформацію про те, що українські сили оборони деокупували понад 40 тисяч квадратних кілометрів нашої землі. Від російських загарбників мається на увазі. І з 24 лютого мається на увазі минулого року. Як ви станом на зараз бачите просування наших військових, враховуючи те, що карта, так би мовити, завжди у вас перед очима? Ну, відбувається щодня і щоночі. Це може бути декілька кілометрів, це може бути декілька метрів, які даються однаково дуже важкими зусиллями і в певних випадках, на жаль, життями наших найкращих бійців. На цей час ми вже звільнили дуже багато території. Звільнення продовжується і воно буде продовжуватися, допоки ми не звільнимо всю нашу землю. Звичайно, на різних відтинках фронту по-різному, десь легше, десь важко, важче, але якщо брати в усьому в загальному, то, звичайно, це дуже-дуже важко і потребує важких зусиль. А де ви вважаєте, на вашу думку, де найважче зараз? Якщо дивитися по останнім подіям, то, мабуть, напрямок Сватівський, Кремінний напрямок там найтяжче, тому що географія важка, це ліси, це степи, поля там по-різному, то там немає такої великої забудови і бійцям дуже важко ховатися і триматися, але вони тримаються. Ну і, звичайно, зараз на півдні дуже важко, коли звільняються наші землі. Це такі найтяжчі, мабуть, відтинки фронту. Але, звичайно, що будь-який відтинок, він важкий по-своєму. Ганна Маляр говорить про те, що основний напрямок наступу ворога станом на зараз – це саме Куп'янський. Що скажете з цього приводу? Так, не дають спокою там росіяни, бачите, вони таки націлились там прорвати оборону нашу. Так, вони сконцентрували там дуже велику кількість військ уже давно. Зараз вони намагаються реалізувати цю концентрацію, вони пробують тиснути. Хоча в сумі кількості того війська, того особового складу, який там, то результати їхнього так названого наступу просто мізерний. І це завдяки нашим силам оборони. Але вони пробують тиснути, там дуже велика кількість артилерійських обстрілів, і знову ж таки закликали це у своєму зведенні, закликаю зараз населення, особливо на протилежній річці Оскіл від ворога, прислухатися до порад військово-цивільної адміністрації, якщо потрібно евакуйовуватися, евакуйовуйтесь, тому що ворог дуже інтенсивно все обстрілює, ворог намагається не просто просунутися, а знищити все на своєму шляху, тому це дуже-дуже сильно небезпечно. Останніми днями, ось вчора буквально був тиск, і він, мабуть, зараз продовжується досі, з лиману першого, Вільшани. Були дуже багато повідомлень про Сінківку, нібито вона перейшла в руки ворога, це не відповідає дійсності. Наші сили оборони тримають оборону, не пускають ворога і відбувають всі атаки натиску ворога, які там є. Обласна військова адміністрація говорить про те, що в Куп'янському районі можуть провести обов'язкову евакуацію із прифронтових сіл. Це свіжа інформація, мається на увазі евакуацію мирного населення. З 53 населених пунктів Куп'янського району можуть вивезти, зокрема, цивільних і примусово, мабуть, будуть вивозити дітей. Це останні дані, ну, будемо слідкувати за цим. Вчора це обговорювали там на апаратній нараді в Харківській ОВА, тому, можливо, сьогодні інформація оновиться. Романе, а як ви поясните нашим глядачам, чому цей Куп'янськ для них настільки важливий для росіян? Зокрема, це було очікувано, тому що вони сконцентрували, коли заявлялося про 100-110 тисяч військ особового складу, різного роду, там і техніки, і артилерії. Це було дуже давно, вони концентрували, і, скоріше за все, це просто, в першу чергу, відволікаючий маневр, щоб підтягувалися резерви, підтягувалися додаткові сили, відволікаючи. У них є там потужності і можливості, і вони цим користуються. Ну, звичайно, основну ціль всієї цієї війни і сутності Російської Федерації – це
знищити і окупувати. Тут безумовно все зрозуміло, для чого вони це роблять, але якщо дивитися про якісь такі тактичні, стратегічні, то в деякій мірі це можна назвати відволікаючим маневром по тій причині, що у них є можливість там це здійснювати. Як будуть складатися події, бачимо з часом, і як вони будуть реалізовувати все те, що вони туди стягнули. Чи помічаєте ви, пане Романе, що окупанти останнім часом якусь тактику свою змінюють? Ні, не змінюють. Велика кількість артилерії, велика кількість особового складу, які вони не шкодують і просто кидають пачками, які вмирають. Також помічено застосування спочатку підрозділів якогось біосміття, яке просто йде вмирає, а потім заходять якісь більш спецпризначенці, якісь більш натреновані війська і вже здійснюють свою роботу. Авіація, техніка, то просто тиснуть силою, натиском і все. Тому що не згадували про Куп'янськ. Якщо є така можливість, давайте покажемо фото. Зовсім свіже. Російські військові опівночі скинули авіабомбу на Куп'янськ і пошкодили будинок місцевої ради. Так, ось це фото публікує очільник Харківської ОВА Олег Синьогубов в себе в телеграм-каналі. І також минулої ночі були обстріляні там і села Куп'янського району, і там і поранені, і чоловік, і жінка. Ну, тобто бачимо, що ворог не заспокоїться, вочевидь, найближчим часом на цьому напрямку. Скажіть, будь ласка, Романе, про південь давайте ще трошки детальніше поговоримо. Я розумію, що там ми не можемо достовірно знати всю інформацію, тому що командування зараз дуже дозовано дає повідомлення звідти. Ну, можливо, ви щось знаєте з приводу просування саме по півдню? Ну, по півдню можна відмітити населений пункт Урожайне. Зараз нам зосереджена найбільша увага. Наші збройні сили намагаються звільнити цей населений пункт. Дуже інтенсивна робота усіх засобів військових, які у нас є. Звичайно, ворог також дає відпір, він підтягує резерви, він дає бій, але, як показує час і практика, що ми рано чи пізно звільнимо всю нашу територію. Також дуже важко в районі Роботиного, там йдуть важкі бої. Є результати, які вже можна в деякій мірі показувати, вони є публічними. Це і просування, і спроби просувань, але дається дуже нелегко. Бої йдуть, по суті, на околицях населеного пункту. Як будуть просуватися далі події, невідомо, тому що є різні варіанти розвитку цих подій навколо населеного пункту. Там дуже така важка місцевість, дуже відкрита, і відповідно Русня застосовує артилерію, Русня застосовує авіацію, особовий склад. Знову ж таки, нам залишається спостерігати і надіятися, вірити і допомагати нашим збройним силам у їхній роботі. Угу. І ще маємо повідомлення про те, що речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов, він говорив буквально зранку про те, що сили оборони, от те, що ви говорите, мали успіх біля Урожайного. Тобто це офіційна інформація. Скажіть, будь ласка, пане Романе, як ви вважаєте, ось касетні боєприпаси, які ми використовуємо, як вони останнім часом, ну, я не буду говорити, там змінюють хід війни, але впливають там, умовно кажучи, або на наше просування, або загалом на ведення, на хід ведення війни? Ну, є різна думка з приводу застосування цієї зброї від самих військових, але ми бачимо, що вони застосовуються і вони, ну, таку мають досить масовану територію ураження, і це як мінімум неприємно ворогу. Це дуже, дуже надихає те, що ми бачимо, як розлітаються ті касетні боєприпаси, як вони впливають на самого ворога, як вони його вражають. Єдине, щоб хотілося більше. Чим більше їх буде, тим краще. Ну і, звичайно, зараз, поки немає таких суттєвих змін, не пройшло достатньо часу, щоб побачити, наскільки воно сильно змінює, впливає на ділянку фронту якусь. Це питання часу. Тут треба ще трошки почекати, і сподіваюся, що таких боєприпасів у нас буде більше, і вони будуть всіяні просто на позиціях окупантів, які прийшли на нашу землю. Дякую, Романе. Роман Погорілий був з нами на зв'язку, співзасновник проєкту Deep State і військовий аналітик.